Повномасштабна російська агресія призвела до колапсу девелоперської галузі. Згідно Forbes, ринок нерухомості через війну обвалився майже у 3 рази. Компанія «Грінвіль» однією з перших відновила будівництво житлових комплексів у Києві влітку 2022 року. На будові ЖК «Грінвіль Парк» закипіла робота. Влітку в столиці почав відновлюватись попит на житло. Люди поступово поверталися в Київ, почала з'являтися зацікавленість у придбанні житла. Важливим фактором стала внутрішня міграція. В Києві велика кількість переміщених осіб, які розглядають можливість купівлі нерухомості. Зараз попит на бізнес-сегмент зростає. Покупці активно цікавляться придбанням житла для себе та під інвестицію, розглядають купівлю як на стадії будівництва, так і в готових будинках. Тому ми пропонуємо гнучкі умови придбання житла. Розтермінування до 5 років, мінімальний перший внесок або оплату частинами в готовому будинку. Продовжувати будівництво команді «Грінвіль Парк» довелося в екстремальних умовах воєнного стану. Наша компанія, як і вся будівельна галузь країни, зіткнулася з великою кількістю викликів за останні 1,5 року. Дефіцит робітників, труднощі з логістикою, зростання цін на будівельні матеріали, зменшення попиту покупців на первинному ринку. Компанія «Грінвіль» – одна серед перших у столиці, хто поновив будівництво ще влітку 2022 року. Цьому передувала велика і кропітка робота. Ми відновили роботу з підрядними організаціями та постачальниками будівельних матеріалів. Оптимізували виробничі процеси. В період регулярних відключень електроенергії та попри постійні ракетні обстріли. Сигнали повітряної тривоги, ракетні удари, атаки безпілотників – все це ускладнювало роботу. З моменту відновлення будівництва ми збудували вже 20 тисяч квадратних метрів житлового комплексу. Все це в непростих умовах – повітряних тривог, обстрілів та блекаутів. Збудували 14 поверхів монолітного каркасу житлового будинку номер 2. Наразі будуємо монолітні конструкції 22 поверху. Завершено більше половини фундаменту автомобільного паркінгу. Розпочали влаштування монолітних вертикальних конструкцій. Виконується цегляна кладка зовнішніх та внутрішніх стін. Зараз наші будівельники виконують кладку 15-го поверху. Ми впевнено плануємо подальшу роботу. У наших планах до кінця цього року завершити монолітний каркас житлового будинку. Продовжуємо зведення монолітних конструкцій паркінгу. Плануємо виконати 5 поверхів цегляної кладки зовнішніх та внутрішніх стін. Також повинні розпочати встановлення віконних конструкцій та виконати покрівлю житлового будинку. Труднощі навчили команду проєкту бути гнучкими, діяти в нестандартних ситуаціях, знаходити рішення та досягати мети. За останній рік ми навчились ретельніше планувати виробничі та логістичні процеси. У нас з'явились нові виклики. Відсутність електроенергії під час блекаутів, повітряні тривоги, комендантська година та обстріли. Ми швидко адаптувалися до нових умов, розділили деякі процеси на складові, збільшили запаси матеріалів, організували оперативну координацію між постачальниками та будовою. Усі ці прийняті рішення дали нам можливість продовжувати реалізацію проекту. Впевнені, що все виконаємо. Ще однією проблемою воєнного часу стала логістика. Одні заводи були пошкоджені, інші опинились під окупацією. Блокада портів призвела до збільшення витрат. Через це зросла собівартість будівництва. Це вплинуло на матеріально-технічне забезпечення, логістику та поставки будівельних матеріалів. Внаслідок ракетних обстрілів з боку агресора деякі підприємства було пошкоджено або знищено. Ще низка підприємств опинилась в окупації. Блокада морських портів загальмувала імпорт. Все це достатньо ускладнило нашу роботу. Але ми знайшли вихід. Довелося витратити певний час, щоб побудувати нові логістичні маршрути, знайти нових постачальників, укласти договори та оформити нові партнерства юридично. Це була кропітка, напружена робота. Але ми гідно впорались і продовжуємо будувати. Зараз темпи будівництва повернулись на довоєнний рівень. Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість реалізовувати поставлені завдання та виконувати свою роботу. Віримо в Україну!